до жінок-здарниці, звернення жінок-здарниці. Дмитро, бачите, працює, здарниці до нас приїжджають, багато віршів. Може будемо зачитувати пізніше. Але от зараз давайте глянемо, котра година, 13:00. І поставити тут на камеру. Що ми співаємо зараз? Це те, що нас тримає, те, що дає нам зрозуміти, що ми разом. Ми український народ. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам праця українські усміхнеться доля. Чекай, скільки зуб добавлю. Згинуть наші боріженьки, як о, кажи. Роса на сонці. Добре, добре, бо в мене немає чим одну банку заряджати. Немає чим одну банку заряджати. Душу і тіло ми поможем за добре, нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького. Щогодини ми читаємо молитву. І є приємна новина. Наш святий отець знайшов свою ризу. Тільки валянки не знайшов. Валянки ще чекають. Дуже дійсно я вдячний Богу. І там ряса в болоті валялася, як та влада хотіла нас вкинути всі в болото. Ряса знайшлася. Чобітки немає. Колись шапки вкрали, тепер чобітки вкрали. Я буду в таких, до Коломиї вернуся в тих військових таких, як капелан. Ми, дорогі у Христі, дякуємо Богові за велику благодать. Молимось до Господа, бо не даремно пролилася кров Симона Петлюри, пролилася кров Євгена Коновальця і Степана Бандери, В'ячеслава Чорновола і багатьох героїв національно-визвольних змагань. Ми молимось сьогодні і радістю скріплюється наше серце, наша безсмертна душа, душа українського народу. Сьогодні ми вдячні Богові, що ми витримали оцю ніч. І я стояв оту, бо я не встиг вже взяти рясу на себе, тому вона там зникла, тепер знайшлася. Але я дякую Богові і всім вам. І тому ми тепер помолимося разом, як подяку Богові. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Я звертаюся до своїх парафіян,
до всієї Коломиї, приїжджайте сюди підтримати всю Україну. Я звертаюся до вас, мої дорогі парафіяни, і до всіх своїх друзів-священників. І в діаспорі, бо останні роки я служив у Парижі, у Франції, і в Польщі, в парафіях. Звертаюся до всіх, приїжджайте своїми людьми сюди, і ми підемо до великої перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Важлива інформація. Пенсійне посвідчення, Грач Валентина Іванівна. Якщо знайдете, передавайте сюди. Взагалі все, що знайдете, передавайте сюди. Але переконайтеся, що те, що ви знайдете, це безпечно. Тому що вже тричі заміновували нашу станцію метро. Може, зараз заміновані, я просто новин не знаю. Отже, пенсійне посвідчення, Грач Валентини Іванівни. Олександр Перестюк, сестра Інна, чекає біля поштамта. Олександр Перестюк, сестра Інна, чекає біля поштамта. А я думаю, нам пройшов зараз час поспівати разом. Зараз у нас звукорежисери є якісь пісні на черзі. Співають відомі артисти, нічого. Включаємо музику і співаємо разом з ними. Тому що це такі пісні, які знають всі. Загріємося. Так, так. Здоров'я! Ходи, сиди, я собі зроблю стою. Зараз я хвилинку. І кожен з вас, золотий фон. Тільки вдвічі швидше. Кеджі ми прийшла карта на нас. Чи ви нас чуєте зараз чи ні? Станція свого неня проти чи благач. Ой, неню, мій неню, воли мою волю, іди замість мене. Чи мене хтось чує зараз чи ні? На ту волю. Скажіть, будь ласка. Ой, неню, мій неню, іди замість мене на ту войну. Маршируємо, кедь ми прийшла карта нарокувать. Став я музиченьки, просичи благач. Ой, ви музиченьки, заграйте ми чарташ, най я потанцюю все з останній раз. Ой, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най я потанцюю все з останній раз. А ну давайте, давайте, щоб ноги наші не мерзли. Добре, що чуєте, у мене просто технічно, воно щось так картинки немає, бо взагалі щось зависло було зараз. Звук принаймні є, а картинки немає. Може, це зі снігом пов'язано. Ще питання таке, Наталя з Троєщини. Напишіть, будь ласка, ще раз номер телефону, бо я не встиг записати, і воно в мене все зникло, зависло просто. Те, що мала зробити на 14.00 цю їжу. Напишіть, будь ласка, щоб я записав ваш номер телефону, якщо ви мене чуєте. А одна заплаче, вже я її брат. А третя заплаче, вже я її сват. А третя заплаче, поплакати мусить, бо вона від мене перстень носить. А третя заплаче, поплакати мусить, бо вона від мене дитя носить. Кедь ми прийшла карта нарокувать, став я свого неня
просячи блага. Ой, не ну мене, хвали мою волю, іди замість мене на ту войну. Наталя, дуже дякую за раз. Хвали мою волю, іди замість мене на ту войну. Марія Бурмака! Оце справжні народні артисти. Справжні патріоти. Наталя, вже машину знайшли, то все добре. Вже, якщо ви з Валентинкою зідзвонилися, слава Богу, тобто привезете цією машиною і вже залатвите. Не обов'язково сюди, можна будь-де зайти. Тобто люди потребують їжі, тим більше, що вони перебувають з інших міст ще також. Так що їжа буде потрібна всюди. Знаєш, Марічка підтвердить. Якщо ви зідзвонили, дайте мені ще чути, так, щоб я вже орієнтувався, що мені не треба вступатися. Я розумію, що вже зідзвонились, так що все гаразд. Зараз, ой, йоли, Павло, зачекай. Це називається райдер, так? Чекай, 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 чекай. Знаєте, проводить багато записок із запитанням, а чого немає когось зараз, того? Зараз, Ірина, секунду. А чого немає когось Все, іншого? Я прийду, запитую, бо, ви знаєте, це справа кожної людини, справа совісті кожної людини, тут немає зараз артистів. Просто я тут поряд, я вмію говорити, вмію співати, ну і сподіваюся, що ви мене, може, поважаєте. Бо давно в мене така позиція, може ви вірите, що я вам не прошу, тому я тут. Але я думаю, що кожен міг би бути тут. Ми кличемо всіх артистів, а чому хтось не приходить, це справа його совісті. От я думаю, може зараз хтось мене бачить, із тих, хто сумнівається, ідіть сюди чи не йти. Цю справу, друзі, ніхто не зробить за вас. Не можна зараз пересидіти перед телевізором. Не можна зараз перечекати і думати, ну якось воно, якось не буде. І це я звертаюся до своїх колег-артистів, до своїх колег-викладачів, до своїх колег-поетів і композиторів. Я звертаюся просто до всіх людей, тому що ми всі тут просто люди. Ми всі тут просто представники нашого прекрасного народу. І ми всі любимо нашу країну. А щодо райдера і особливих умов, то ми гарантуємо їм особливі валенки, революційний тулуп і, як гонорар, три бутерброди. Друзі, а зараз зустрінемо і привітаємо ще одного мужнього народного депутата України, генерал-лейтенанта МВС Віталія Лема! Ярик, слухай, добрий день. Міквел, дякую. Маю повагу. Дякую. Дуже розумна людина. Дякую. Весь чат, весь світ просто з вас. Дякую. Любить ось трохи поїсти. Дуже дякую. Ліпича. Вітя, візьми, будь ласка, собі з'їжджу. На долю випало. Більше 25 років. Зараз я тільки що. В мене щось закрилося там. Ой. Не кривай, не можу розкривати нас. Клавіатура замокли б. Бляха, не можу знайти цей, що не, знову щось в мене збилося. У мене життя, яке мене картинка нема. Може, сюди я виставаю. Я була помилка захищати права і інтереси. А палатка як? Вона громадянина. Може камеру переставимо? Вона займається розслідуванням злочинів, забезпечення правового порядку, забезпечення руху, виконує багато інших функцій. 23 років тому, а це було буквально 3 дні, був створений такий в органах внутрішніх справ підрозділ міліції, який називається «Беркут». Тоді він називався підрозділ міліції особливого призначення. Коли я зустрівся з колишнім командиром цього підрозділу. Він запитує, він давав інтерв'ю, можна його почитати в інтернеті. І він запитує, які основні меседжі треба людям розповісти про цей підрозділ. Я кажу, основний меседж повинен бути такий. 25 років героїзму і 10 днів позору. Це підрозділ, який сьогодні втягнутий в усі політичні розборки, підрозділ, який виконує незаконні вказівки. Так, то вже все. Люди, служать, вони... Я перепрошую, бо то я мушу зараз зробити технічну перезагрузку. У нас снігопад є і все засипає наш ноутбук і неможливо працювати. Тому все зараз зникає зображення і тому подібні речі. Організовані злочинні групи 90-ті роки. Місто Київ було поділено на 17 організованих злочинних груп.
і Беркут приймав у цьому дуже активну участь. Сьогодні мені соромно, що цей підрозділ, цей славетний підрозділ виконує такі ганебні вказівки, які дає Янукович і своїми прибічниками. Ви знаєте, сьогоднішня ніч, ну, для мене вона не була жахливою. Дехто з людей злякався, дехто з людей навпаки згрупірувався для того, щоб протистояти цій чумі, яка, на жаль, є в нашій країні. І я спільно з тими хлопцями, які, не шкодуючи себе, мені простіше, я захищений депутатським мандатом, да, ви скажете, що, можна там все, що завгодно робити. А ті молоді хлопці, які поряд з нами стояли, вони ризикують своєю свободою, своїм життям, своїм здоров'ям. Ідуть на людину, яка одягнута в амуніцію відповідно, якій важко причинити якісь тілесні ушкодження. Але ці люди вистояли. Їм треба щиро подякувати, що ці молоді хлопці не дали можливості захопити наш рік. Нас було один до одного. Я вам тільки наведу деякі цифри. В Україні всього 3200 працівників Беркута. Вони всі сьогодні в Києві. В Україні всього близько 10 тисяч внутрішніх місць – це ті підрозділи, які виконують функцію по забезпеченню громадського порядку. Вони сьогодні всі тут. І сьогодні вночі вони всі були задіяні для звільнення Майдану. І невелика кількість тих людей, які залишилися вночі, а це було десь один до одного, ми захистили Майдан. Ми не дали виконати злочинний наказ. Дорогі мої друзі, якщо ми з вами залишимося... Камеру трус. Камеру трус, так? Зараз ми відчинимо. А, там же має посунути. Ну, добре, так не хай буде. Молодці! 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 Дорогі друзі, у нас попереду дуже важливий час. Ми сьогодні отримали надзвичайно важливу перемогу. Вона не тільки в тактичному плані важлива для нас, а головне в психологічному. Ми зрозуміли, що цій мафії можна протистояти. Вони бояться великої кількості людей. Вони бояться мас. Коли на вулиці виходить мільйони, тисячі, сотні тисяч людей, тоді вони нас бояться. І прохання до вас. Я, по-перше, дякую, тому що ми всю ніч зверталися до мешканців Києва, до киян. Вас найбільше тут. Прийдіть, підтримайте нас. І ви прийшли. Сьогодні десятки тисяч, які зібралися тут, не дивлячись на погоду, ви прийшли для того, щоб черговий раз сказати цьому хабу: ні, нам треба зовсім інша країна. Нам треба розслідувати ті факти. Побиття наших дітей, побиття студентів. І не повинен командир Беркуту Сергій Кусюк нести сьогодні службу, якщо він чинив кримінальний злочин. Він повинен знаходитися в слідчому ізоляторі, а не на волі. Правду я кажу? І тому банду геть! Банду геть! Банду геть! Каски я тут залишаю. Я каски, так. Тільки то залізно дай. Друзі, ви знаєте, ми, політики, дуже часто обговорюємо питання, що робити з правоохоронними органами, якими вони повинні бути. Наш європейський вибір – це не тільки, вибачте за таке неприємне формулювання, як шмат ковбаси. Це і правова система. Наші правоохоронні органи сьогодні потребують дуже серйозного реформування. І прокуратура, і міліція, і Служба безпеки. Вони повинні стояти на стражі законних інтересів громадян. До мене, як до депутата, дуже часто звертаються люди. Дорожньо-транспортна пригода. Дитину на пішохідному переході збив якийсь чинуша або мажор так званий. Справа не розслідується. Пишу депутатські звернення, депутатські запити, ніхто ніякої реакції. Що там, тому що для них основна цінність їхнього життя – це долар. Вони за долар готові продати душу. Аня, де поїхали? І тому ми з вами повинні ще реформувати міліцію, реформувати правоохоронні органи. Десь ми повинні досягти, і ми це зробимо обов'язково. Ми зробимо наші правоохоронні органи європейськими. І
вони будуть служити українському народу, а не президенту Януковичу. Слава Україні! Закалям... А, є. Ще побачу. А коли? А може, щоб ти побачив, Аня, зараз я подумаю. А коли маєш їхати? Генерал Лейтенант МВС, справжній генерал і справжній депутат. Віталій Єрема. Я вдячний тим киянам на лівому березі, Дарниця, які обрали, які не купилися, а обрали нам справжнього депутата, як і у всьому Києві. Але, шановні, тут є записка від киян. Я так зрозумів від мешканців Троєщини. От вони кажуть, що нехаймо депутати такий-то і такий-то організують автобусами, щоб вночі кияни змогли приїхати сюди на Майдан. Що таке? Думка правильна, але от дозволю собі, друзі, таке сказати. Ці депутати всі зараз із них валяться і останні гроші свої віддають, щоб отут було багато чого іншого. Я думаю, що такі річ, як мікроавтобус чи автобус, може організувати кожен більш-менш середній підприємець. Це просто, це не потрібно депутати для цього. Так як це роблять у Львові таксисти, так і це робить в інших містах. Добре, що немає тут. Я вашу записку переадресовую тим, хто може організувати. Ідея правильна. Але пожалійте ваших депутатів, вони такі самі люди, як і ви. У них тут дуже багато функцій і відповідальності. А автобуси, мікроавтобуси, це дуже правильна думка. Тому хто підприємці, хто має один чи два, тут я знаю, що є і багато мікроавтобусів, організуйте дійсно їх на цю ніч особливо. І на кожну ніч там між собою самоорганізуйтеся, як ми тут самоорганізувалися. О, так бачиш, ми вже тут сховалися, ну класно. Охорона чудова. Ні, ну вже ж ми в палаці. Офіціанти красиві, давай. Так симпатичні. Склади його, склади, а і я тут. Кухарі фахові, і козарлюги, які варять куліш нам, і бограш, і борщ. Друзі, самоорганізація, не надіймося на депутатів. В них дуже багато відповідальності і функцій. І якщо щось... Візьмемо, будь ласка, візьмемо записку ще. Прошу. Дякую. Тобто, де ж ти, де що, ми можемо тільки озвучити. Але такі речі ви можете робити самі. А поки що я запрошую, ну, слухаю вас. Так, друзі, шановні, не викрикуйте такі речі про Петра Симоненка. Ви що не зрозуміли, хто такий Петро Симоненко? Я вас прошу, якщо ви не впевнені в геніальності своїх пропозицій, то не викрикуйте, не заважайте. І... Дякую. Друзі, привітаємо ще одну славну людину. Людину, яка у ті часи переломні взяла на себе відповідальність і зробила дуже багато корисного для встановлення незалежності нашої держави. Зокрема, коли ми майже за рік до незалежності тут, в Києві, повісили нашу священний український стяг синьо-жовтий. Автором цієї постанови був депутат Київської ради першого скликання, потім голова управління молодіжної політики, незламний і підкупний патріот України Олександр Кулик. Слава Україні! Дорогі кияни, гості столиці, дорогі українці усіх континентів, я безмежно щасливий, що я знову разом поруч з вами тут. Ви знаєте, в листопаді місяці, 23 листопада, ми відзначали сумну дату 80-ліття Голодомору. І от якраз під час відзначення Голодомору патріарх, святіший патріарх Філарет назвав однією з причин Голодомору те, що ми тоді не мали своєї держави. І він сказав, що будь-якій державі власний уряд проти народу не пішов би, як пішов тоді більшовицький уряд проти українського народу і нас правив голодом. Але пройшов рівно тиждень. У нас проблема з картинкою, звук нормальний. Дорученням власного президента і власного уряду були побиті студенти і пролилася кров. Ганьба такому президенту, ганьба такому уряду, ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Дорогі друзі, ви знаєте, сьогодні дуже приємно допомогти вам зараз можу. Я як свій тенісом. Вчора так званий президент збирає попередніх президентів, радиці обіцяє, як вийти з кризи, що не пролється кров, і всю ніч підступно проливається знову наша кров. Знову травмовані люди, знову травмовані депутати. Де це одиться? Для мене сьогодні, якщо ще вчора був ганебний президент, то сьогоднішнього дня в мене немає вже президента. І ми його разом з вами маємо обрати. Так? Знаєте, я хочу сказати, що ви всі тут просто йдете. Оця вкладочка перша, з неї йде трансляція. Воно каже, що вашого інтернет-зв'язку недостатньо для... Вручив орден Героя України. Для картин. Бо ви цього лоу. Разом з тим, звертаючись нормально. До наших вихучас, я хочу сказати, згадайте вірші Шевченка. Рекорд не виставляє, так як воно буде зупинятися. В тому вірші, коли він сказав, якби була знала, колись ці б задушила, під серцем приспала. Не дай Бог, треба щоб ваші матері так про вас думали. Але вони будуть думати так, якщо ви проливаєте кров невинних беззбройних людей. І якщо ви і так само нащадці про вас будуть. Лов, так, да, і це. Ну, кваліки максимум.